Вітаю усіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі, як завжди, у цій порі «Гаряча лінія». І сьогодні ми будемо говорити про героїв-патріотів, які віддали своє життя, захищаючи суверенітет і свободу нашої країни на Сході. Хочу вас познайомити з гостем сьогоднішньої програми Сергієм Васильовичем Коробцовим, головою Житомирської обласної громадської організації учасників миротворчих операцій «Солдати миру». Вітаю вас, Сергію Васильовичу. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телезрителі. На початку нашої програми хотілося б познайомити більше з вами, наших глядачів. Отож, розкажіть, у яких гарячих точках ви побували особисто, і от які найважливіші життєві такі уроки ви винесли із різних доріг воєнних, які ви пройшли, з різних війн в різних країнах? Значить, в 92-му році наша незалежна Україна відправила перший контингент миротворців у Югославію. Значить, я був там першим офіцером інженерної служби в штабі сектора. Це був мій бойовий опит, реальний бойовий опит, тому що офіцери інженерної служби не займалися не штабними ділами, а ремонтом систем коммуникаций, инженерным оборудованием объектов, разминированием, укреплением фортификационных сооружений и очень многими функциями. После этого я вернулся в Украину, но был отобран в первую группу украинских военных наблюдателей ООН. Это статус предусматривал дипломатические привилегии, иммунитет. У меня был паспорт, я работал независимо как представитель государства. Вот. Место было тоже Югославия. Вот. По окончании этой миссии, после того, как я уволился с сбройных сил, я работал в Министерстве обороны в Украинской авиационной транспортной компании. Значит, мы пробили программу обеспечения авиаперевозками ООНовской миссии, и я ее с самого начала возглавлял. Сначала это было в Косово, доставляли из Бриндизи на юге Италии гуманитарную помощь, различные виды транспортных перевозок, вплоть до Восточного Тимора, это возле Индонезии, где мусульмане с католиками не могли поделить остров. После этого я работал в Ливане, тоже доставлял миротворцев, Демократической Республике Конго. Ну и так где-то 35-40 стран облетал для этих целей. Поэтому и миротворческая миссия, я связан и сухопутно, и авиационно, и штабными должностями, и на передовой. Значит, опыт, который мы добились, и который я получил, и мои однодумцы, мы вылили и организовали областную организацию миротворцев, которая 10 лет уже существует, вот, объединяет участников боевых действий. Мы себя абсолютно не дистанцируем. Мы полностью в контакте с нашими старшими братьями, ветеранами афганской войны. Собственно, мы себя и так позиционируем, как их младшие братья, как их плечо, потому что ребята, как говорится, с возрастом. Ну, а вместе с афганцами мы, естественно, продолжаем традиции наших ветеранов Великой Отечественной войны. Задача – это социальная, экономическая, юридическая защита участников боевых действий. Она актуальна вот именно сейчас. Почему? Потому что с началом военных действий мы не были, как говорится, в плане оказания помощи социально-экономической не подготовлены. Мы этим занимались последовательно, потому что у нас были и погибшие, и раненые в миротворческих миссиях. Мы оказывали помощь им, им семьям. Сейчас мы занимаемся этим, ну, более уже, говорится, плотно, потому что масштабы действий, сами видите, какие. Так, война – это
завжди горе і втрати. Проте те, що зараз відбувається в Україні, це, на мою думку, особливо жахливо, тому що це все сталося несподівано, без попередження, і ніхто цього не очікував. Тим більше те, що відбувалося в армії останні 20 років, про це зараз вже заговорили, і про те, що вона якби знищувалася, так? І те, що ми маємо зараз, всі допомагають, але от ви кажете, що ви таке своєрідне військове братство, якщо можна вас так назву, так, які допомагали і миротворцям серед своїх, так, і ветеранам Великої Вітчизняної, і афганцям, і тепер уже ви допомагаєте солдатам, які воювали на Сході, які зараз отримали важкі поранення. Ви особисто перебували на Сході у госпіталях, так, у госпіталі в Харківському, ви говорили, так? Значить, да, я був з групою, говориться, неравнодушних, активних людей. Волонтерів. Наша городская областная организация партии «Удар», вот, управление культуры областной администрации, группа «Древляне», «Миротворцы». Ну, как бы на основе общих интересов, идей, активности мы сделали визит в госпиталь, подготовили его через Министерство обороны. Почему? Потому что Харьковский госпиталь – это было максимально приближенное к району боевых действий. И в тот момент там наших земляков было больше всего. Группа «Древляне» дала изумительный концерт. Вот, они выложились, ну, наверное, как все равно на каком-то престижном конкурсе. Вот. Мы привезли гуманитарную помощь, партия «Удар». Она взяла на себя материальные затраты. Непосредственно народный депутат Украины Рустам Раупов, бывших офицеров, офицер запаса, вот, очень неравнодушный, постоянно в контакте, держит руку на пульсе наших благих дел, поэтому трудностей не было. После этого, получив определенный опыт, в том же составе, под тем же руководством, мы побывали в Ирпенском военном госпитале. Он более такой реабилитационный, потому что, например, все стремятся в киевский госпиталь, центральный, клинический, едут туда артисты, будем говорить, всеукраинского уровня, вот, посещают. Но там есть одно «но», там тяжелые больные, там колясочники, там лежачие. А в те, кто немножко себя лучше чувствует, их отправляют в Ирпень. У нас и аудитория была больше, шире. Плюс, как бы, ребята, вот именно уже в тот момент, когда они стали физически себя чувствовать лучше, им нужна была психологическая помощь, общение, культурное общение. Поэтому, как бы, мы это дело правильно понимали и делаем. И в планах сейчас у нас и опять поездка ко дню ВДВ 2 августа. Готовят союз десантников, миротворцы, афганцы областные. Поездку, так сказать, к нашим родным десантникам 95-й мобильной бригады. Я думаю, все бюрократические препоны, материальные барьеры мы перекроем, пройдет. Да, пройдем и выполним, потом отчитаемся перед телезрителями. Скажіть, будь ласка, скільком от вдалося допомогти там, скажімо, така конкретна допомога військовослужбовцям, які не перебували в госпіталі, і про які настрої хлопців могли б розказати, що ви там бачили? Значить, я вам скажу так, що задачі не було. В госпіталі хорошо кормять, це не передаває. Там нету отриву від тилів, або ізолірованість, там окруженість. Вот. Ну, сладості, вітаміни, житомирська колбаска. Конечно, оно все шло ко столу. А что касается Ирпеня, значит, у нас в Житомире очень много активистов и даже дети. Нам гарнизонный дом офицеров, коллектив под руководством начальника гарнизона дома офицеров Ларисы Васильевны Вовкогон сделали подарки от детей. Там же студии есть, кружки, они нам повырезали аппликации, вот, рисунки делали, военные темы, пожелания. Все это выполнили на державном прапоре Украины, и мы это подарили в госпитале, не только нашим землякам. И оно у них висит, как, значит, при входе, как боевое знамя. Вот, все видят, но я говорю, что эта церемония никого не стала равнодушным, когда мы передавали и дедушки-ветераны там, которые лежали в госпитале, и молодые медсестры,
у всех были, как говорится, слезы на глазах. Поэтому, видите, диапазон помощи как говорится, ее характер, он различный. Главное, чтобы это все воспринималось. Поэтому на вторую часть вопроса, как воспринималось, я вам скажу, что это не секрет, это описано, это сейчас мы все это повторяем, это так называемый военный синдром. Когда был Советский Союз, возвращались наши ребята, молодые парни со Великой Отечественной войны. Сами понимаете, государство было диктаторного плана. Вот, мало кто уделял внимания реабилитации военнослужащих, и это все закрытая тема, но мы можем подчеркнуть сейчас здесь точно, сколько было самоубийств, сколько было потерян семей, семейные разлады, значит, сколько людей ушли на путь преступности, почему? Потому что они были по несколько лет на войне, у них восприятие человеческой жизни совершенно другое. Мы читаем, помните, знаменитые Высоцкий, Шарапов, какие были банды. После этого афганская война. Тоже тяжело. У нас, слава богу, хорошее руководство городской областной организации афганцев, они этот вопрос ставят одним из первых, и мы у них учились, и сейчас мы работаем тоже в этом направлении. Бердичевский госпиталь ветеранов, главврач Журбенко Павел, бывший афганец, ставят вопрос, выносят новую программу, сейчас она будет представлена и будет реализовываться, как раз уже в ракурсе событий Восточного фронта. Что касается, вот было у бойцов такое некоторое, знаете, как вот раковина. Значит, такого вакуума, да, да, они как бы там закрыты были, надо было туда добраться, надо было вызвать на откровенность. Почему? Потому что, ну, как говорится, молодые парни, совершенно не подготовлены к этому, получили жесточайшие уроки выживания, жизненной жестокости, всего. Вот. Но в то же время это и положительное, плечо друга, вот, значит, боевое братство. Оно все должно быть расставлено в человеческом, в его голове, на свои места. Если оно там замутено, все, надо выводить. И еще одно. В Харькове один сержант-контрактник из бригады мне сказал, я, говорит, теперь понял настоящий смысл слов «батяня-комбат». Если командир роты, командир батальона, и для него его бойцы дети, а он им батяня, будет лад. Всегда будут они и накормлены, и будут иметь боеприпасы. Почему? Потому что мы много слышим о том, что вот не доходили голодные солдаты, и не так, было обеспечения. Ну, я как бы уже потихонечку перевожу, но взаимосвязано. Так, до того, что добываете. Но если командир знает, что ему стоит предстоит совершить марш, что он там будет в изолированном. Он потрусит тылы. Тылы надо всегда трусить. Вот. 10 лишних килограмм провианта на одного. 10 лишних килограмм боеприпасов на другого. Это жизнь. Да, оно режет лямки, плечо, тяжело. Злятся на командира. Но потом, там, они поймут, что это было правильно. У него есть лишний магазин боеприпасов, у него есть фляга воды, и он нормально себя будет чувствовать. Если начинается искать поиски, кто крайний, кто нам то не добросил, кто нам то не донес, результата-то не будет. А оно уже в психологии молодого солдата так, меня не обеспечили. Понимаете? Вот. Поэтому командир должен быть головастый, батяня, ну и нормально владеть тактикой боевых действий в этих условиях. Почему? Потому что как линии фронта нет. Те, что боевые уставы учат, нет. Есть зоны ответственности, особенно те блокпосты, они во все времена, во всех странах, это заложники и самые, говорится, незащищенные.
И в Афгане такое было, и в Африке. И самое много трагедий стоится. Да, вот я что... Но я вам скажу еще интересную вещь. Когда наши прибыли туда, и команда идет на оборудование блокпоста, миротворцы, которые их ставили в Ливане, в Ираке, в Югославии, ребята прошедшие, они знают это дело. Многие еще не попали, но они прошли курсы. У нас же на базе 13-го батальона существует центр. Такой подготовка. Учебный центр подготовки действий в миротворческих операциях. Они это дело правильно, все согласно всем нормативам, установили. Это тоже спасенные жизни и четкое выполнение поставленных задач. То есть это тоже спрацьовує людский фактор? Обязательно. Куда? Якщо людина порядна і вона про честь мундира знає не з казок, а це її такий там сенс життя, так? Вона тоді збереже людське життя і буде жертв на таких блокпостах менше. Тому що буває інша інформація про те, що інформація про, скажімо, коли колона рухається з нашими військовими, то інформація зливається на ворожу сторону, і саме тоді от розстрілюються наші військовослужбовці, і саме найбільше тоді гине людей. Ось ви говорили на цю тему, перед ефіром ми з вами обговорювали, ви говорили, що тут дуже важливо було от у злагодженій роботі, так, багатьох штабів, які відповідають за оцю антитерористичну операцію, так? Ну, да, поняття АТО – це виконання задачі многими відомствами. Министерство обороны, Министерство внутренних дел, Национальная гвардия, подразделения и органы СБУ. Понимаете? И там еще различные структуры. И служба внешней разведки. Командир должен быть один. Все должно быть подчинено Генштабу. Но как бы первыми... Кто был руководитель АТО? Значит, уважаемый мной человек Василий Васильевич Крутов, у меня лейтенант, я его лично знаю. Вот. Он альфовец, у него специфические задачи. Здесь шире, здесь объемнее, здесь многоплановость. А вот сейчас начальник генерального штаба, наш земляк Полищук, бывший командир корпуса Муженко Виктор Николаевич, который... Вот человек на своем месте. Это я могу полностью сказать, потому что он здесь служил, он многие его знают. Он, кстати, был начальником штаба первой украинской бригады, ну, номер 5 в Ираке. То есть он знает тактику ведения боевых действий в условиях, будем говорить, это гражданская война. Значит, он закончил академии и, как говорится, нашу генштабовскую, еще советскую академию имени Фрунзе. Вот. Но когда у нас замначальники генштаба были адмиралы при 26 там боевых кораблях и катерах, вот, и в Рио министра обороны тоже, понимаете, как-то оно... Ну, немножко вот в мышлении обыкновенного обывателя, ну, не вяжется. Кроме того, что человек должен быть хороший, такой должности нет, добрый так. Человек. И должен быть специалист, профессионал. Поэтому я считаю, что взаимодействие различных ведомств, вернее, не взаимодействие, приводило к тому, что были у нас промахи на... первых этапах ведения боевых действий в зоне АТО. Слава Богу, сейчас налажено. Я даже могу сказать, что это видно не только при знакомстве с открытой информацией. Мой боевой побратим прибыл в отпуск. Он в частях Национальной гвардии Игорь Петрович Кузьменко. Вот. Так вот, Национальная гвардия с нашими десантниками стояли бок по бок, плечо плечо. И выполняли боевые задачи, помогали друг другу. Вот это уже работа, это уже взаимодействие. Но на уровне блокпостов, значит, зон ответственности, будем говорить, рот, а выше. Ведь если бы эта вертикаль замыкалась от верхнего штаба до поля боя, было бы, конечно, очень хорошо. Что касается местного населения, да, оно сдавало
сдавала, потому что, вы знаете, была пропаганда. Сейчас мы видим, как совершенно другое отношение при освобождении городов, сел от террористов. Террористов люди принимают, им нужен мир. Вот. На каком ты языке говоришь в Украине, да никогда нет. Зачем обострять внимание? Я говорю на русском языке, мне все появляется, понимаю. Я могу на украинском, но мне лучше мыслиться. И вы знаете, военные термины лучше уже, как говорится, после окончания военного училища, и они уже тебя привились. Поэтому местное население, и это, видите, оно потихоньку, оно оттапливает, оно видит, что приходят военные украинские, освобождают, и на этих же машинах привозят им гуманитарную помощь, еду. Появляются люди, которые уже начинают осуществлять планы ремонта и восстановления того, что потеряно. Ну разве это не пример? Это самый лучший пример. Не надо агитировать, кричать в микрофон, бить в барабаны. Вот, сегодня нет света, завтра свет есть. Поэтому и я думаю, что в сознании местного населения этот вопрос идет в сторону реальности, в сторону того, что как бы логично должно быть. Еще один пример. Пару дней назад я находился в Киеве. У нас был дата юбилея выпуска из военного училища. Я закончил разведывательный факультет Киевского общественного командного училища. И один из наших побратимов, он в Донецкой области. Он закончил службу полковником, достаточно на хорошей должности. Ну, квартиру отдал дочке, а сам поехал до батьков, в Донецкую область. Купил себе трактор, вот. Но так как у него руки растут нормально, он его восстановил. И полковник запаса занимается сельским хозяйством. Вот. Но он не смог приехать, потому что он оказался в зоне действия. И когда мы по телефону его поздравляли, он включил громкую, и мы слышали разрывы. Причем, как бы, ребята, и мы соображаем отличить звук мортиры минометной от ствольной артиллерии. Ну, по телефону нет, но мы-то сразу ему спросили, что? Он говорит, самоходные артиллерийские установки. То есть это что-то то, означает? Чего не было у боевиков, понимаете? Если что, они где-то их получили. Они их не могли не получить нигде, потому что они не захватывали наши батареи. Это было, как говорится красивым словом, импортировано с сопредельной стороны. Вот. Тобто з Росії? Ну, а кто у нас еще? Это я так спеціально сказав, ваш, щоб... Да, так, ваш колега саме розказав про ситуацію в Донецьку, так? Про те, що люди там видужують, тому що це хвороба, я вважаю. Значить, він в селі, він не в самому місті. Ну так, в селі, але в селі також люди мають думку. В селі, так, да, в селі бойовиків не воспринимали. Понимаете? Там люди працювали, ні на кого не сподівалися. Так, да, вони їх не воспринимали, вони з ними не сотрудничали. І ще один цікавий момент, от ми коли з ним розмовляли, що у них в селе своя самооборона. И он там, ну, то он же скромно, ну, кто командует? Я. Дима. Так что, то есть они приезжают, там какие-то лихие эти басмачи, вот, сразу что-то надо, еду отобрать, все, он говорит, мы ничего не дадим, вот идите к Диме, он у нас глава самообороны, он вам скажет, можно давать или нет. Да как, да всяк, всяк. Ну, Дима разбирался. И многих, ну, сил-то мало, конечно, если будут там ожесточать, обострять, то могут люди погибнуть. Но, тем не менее, он дал понять, что они не просто какие-то вьючные животные под сапогом сепаратистов, а нормальные граждане Украины, которые не желают, чтобы на их землю топтали террористы и проводили здесь, убивали людей, минировали их поля и так далее. Тобто це справжні патріоти, які не ставали живим щитом проти наших військових, так, які нет, підтримували Україну. Ні. На жаль, саме з того, що люди ставали живими щитами на сході, з'явилися у 95-й бригаді перші жертви. І це були ваші також близькі бойові побратими, також ви з ними воювали, ви їх знали особисто, так, ви говорили сьогодні про Забродського.
І це було дуже боляче. Це були люди досвідчені, це не були солдати, так? Це люди, які мали досвід. Але так сталося, що вони загинули. І ваша організація, одна із її таких цілей – це увіковічнення пам'яті, так? От таких от героїв. Да. І тому сьогодні ви, якщо маєте таку можливість, сказати декілька слів про цих людей, про наших патріотів, героїв, які дали своє життя от за цілісність нашої країни. Ну, двояко, да? Опять говорить о тех, кого знал живыми в прошедшем времени, это немножко тяжело. Но с другой стороны, у нас в статутных повестках написано увечнение памяти загиблых, герой Украины, посмертно, полковник Синюк Тарас Михайлович прошел Ирак, прошел Косово, но погиб на родной Украине. Капитан Забродский Вадим, тоже миротворец, в Косово был. Значит, вот очень-очень симпатизирую раненому нашему Дмитрию Вите, который удостоился он ордена за мужество третьей степени. Вот сейчас он будет с госпиталя уже как бы выписался, теперь надо ему процесс реабилитации. У него такое ранение, что процесс реабилитации будет долгий, поэтому сейчас через его бывших командиров будем стараться этот вопрос решить. Но, с другой стороны, для нас все, от полковника до последнего солдата, это все наши земляки, все наши полищуки, и по мере возможностей, и по мере запросов мы будем заниматься этим делом, не только увечнение памяти, у нас еще и пеклування над сім'ями загиблих. І я должен сказати, що небайдужість людей дуже допомагає погибшим, сім'ям погибших. І, как бы, ну, опять же, таки, це сплачує націю, сплачує наших людей. Поэтому я думаю, що в даному випадку равнодушие в стороні, вот, о других плохих, негативных моментах я даже вообще говорить не буду. Вот. Главное, чтобы этот список больше не пополнялся. Список загиблих и раненых. Сьогодні в програмі «Гаряча лінія» я також хочу презентувати програму «Пам'ять про загиблого на Сході» Сергія Григоровича Ярошенка, який був мобілізований з Олевського району. У Сергія залишилася дружина та двоє діток – чотирирічна донька Олександра і трирічний син Ярослав. Ярошенко Сергій Григорович загинув біля міста Рубіжне. За мужність та героїзм, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Давайте разом подивимось програму про справжнього патріота України. І після цього продовжимо нашу розмову. Маленький Ярослав показує батькові фото. Хлопчик по-дитячому пояснює, що тато зараз літає на хмаринці, високо в небі. І що скоро він з сестричкою і мамою полетять на літаку до нього. Малюк іще не розуміє слів дорослих про те, що його батько загинув, захищаючи рідну країну.
Да, мне рассказали, что папа на небе живет, что он на нее дивится. Гроши есть, все понятно. Треба маму слухать, да? Гроши есть. Полетить до папи. Що самолетом полетить, значить папа на небі, полетить до папи. Папа на небі. На небі, кажуть. Сплине час. Син Сергія Ярошенка Ярослав підросте і зрозуміє, що його татко – герой, справжній патріот, не міг вчинити інакше. Жив, турбуючись про інших, допомагав усім і родичам, і друзям, і загинув, захищаючи свій народ від вторгнення проросійських найманців. Він в нашому населеному пункті проживав з 2011 року. Працював він в Києві на будівництві, виховував двоє дітей, був прикладом по вихованню. По першому дзвінку з військомату він прямо з Києва, можна сказати, в Новоград і поїхав, він сюди навіть не заїжджав. Без ніяких відказок, без нічого. Надо, значить, потрібно, значить, потрібно. Народився Сергій Ярошенко у селі Лісове Черкаської області. З 1996 по 1997 рік служив у Збройних силах України. Згодом після одруження Сергій разом з дружиною Тетяною переїхали в Олевський район. У березні 2014 року чоловіка мобілізували. Сталося це в день народження старшої доньки Сергія – Олександри. Йому подзвонили ввечері, ми його просили, що не їдь, тому що це якби в селі ж ніхто не пояснив, що це хочеш, можна відказатися. Їх попризвали, ніхто. Так, пройти тіпок. Тобто призвали як на тренування? Да. А потім, він же останній раз приїхав вже з тренування, його зразу забрали. Дімо, діда! Туди. Такі кнопки маленькі поставались. Дімо! Ну, він просто від душі був людина. От. Ви можете подивитися на його фотографії, чоловіка по лицю відножу, який він. О. Хороший був, хазяїн, дітей любив своїх, сім'ю. О. Старався, працював, їздив у Київ на заробітки. Ну як же, де ж прожити? Діти боліли, він старався, як ми їх допомагав. Ну як, заробляв гроші, треба було лічити все. Ну так вийшло, що ж. Ця війна. Він. Позвонили, я кажу, Сережа, в тебе ж діти туди-сюди. Ні, треба їхати, каже, це таке, що бачите, що робиться. Каже. Так, патріотизм таки проявив. Ну так вийшло, що ж. Він то дзвонив, все, всю дорогу дзвонив до. Уранці вже дзвонить, як там діти, туди-сюди, переживав. Ну, Бог я знаю, так вийшло, що ж. Не жалко, звісно, трудяга, хороший був. Осталось двоє діток. Вони теж повинні власті ж дивитися, кого призивати, як дивитися там хоч чуть-чуть. Ну, я розумію, але треба трохи бути. Як кажуть, на своєму руку. Думати головою. Для чого голова сільська? Для того вони називаються голова. А не то, що, пробачте, кепку носити на голові. Це не значить, що треба. Треба думати тут, тим більше, що ну, це ж мобілізація. Тут вже знають всі прекрасно, що це вже нехороше діло. І думати треба. Ну так вийшло, що я на їх зла, на їх Божа воля не держу, а хай вони самі діляться. Мені просто діток шкода, що залишились. Треба їх, як кажуть, давати їм толк і раду. Діда. Ходи до діда, ходи, мій маленький. Діда, не бачу. Підеш з дідом гуляти? Ну, да, чити. Дідов? Да? Бачу. Не хмурся, ну що, що? Бачу. Бачу. Сергій разом із хлопцем із сусіднього села Лопатичі Сашком Ковальчуком поїхали у військомат. Теж чоловіка напередодні від'їзду розмовляв із ним. Мовляв, у тебе двоє діток, дружина має інвалідність. Проте Сергія це не зупинило. Він все життя прагнув добробуту, кращої долі для своїх дітей.
На заробітках у Києві, будуючи котеджі для тих, хто не рахує грошей, кому невідомі і незнайомі поняття совість, патріотизм, честь і гідність, Сергій усвідомлював, що для свого сина і доньки прагне кращої долі, за їх майбутнє і боровся. У нас ось хлопчик менший, астма в його. До другого ніхто астмі не ставить і ніхто не дає групи. От він їздив по заробітках, заробляв такі медикаменти йому, тому що було таке, що приїхала, розложила вещі, до вечора розложила і назад у больницю. Він же зараз на гормонах нас сидить. Сам включає цього, не була зіра, як його там, що дихати сам. Іде, каже, що треба дихати нас, так? Да? Людина слова. Він патріотом був, він патріот і України, і от він, йому накипіло це все. Він їздив по цих заробітках, він бачив ці, як то кажуть, котеджні домики цих наших олігархів. Йому накипіло, що комусь все, а хтось працює і нічого немає за безцінь. Звісно, він хотів змінити, він, я знаю, що він загинув не дарма. Я думаю, що його діти будуть це пам'ятати, і ми будемо пам'ятати. Ну, гарна людина була. Через 45 днів служби Сергія відпустили на 2 дні додому. Рідні переконували його більше не їхати. Та хіба він міг не довести розпочату справу до кінця? Там чекали бойові побратими. Там справжня війна і відділення гранатометного взводу 30-ї окремої механізованої бригади 8-го армійського корпусу чекало на командира. То там його на два дні відпустили. Сказав командир їхній там, де вони там, в Новоград-Волинську. От. Вони стрілялись, ну, отлично, ну, нормально, каже, стрілялись, командир довольний. І сказав, каже, хлопці, ну, відпуск вам на 2 дні. От він і приїхав, побув тих 2 дні. О, і все, і поїхав. Дзвонить, каже, вже все, все. От він ще й сфотографувався возле, на вокзалі, чи де там їх одружалися вже їх. Батальйон уїжджав на Ніколаїв. Позвонив, що зараз мені каже, ну, в Ніколаїві там на ученнях, ну, готовлять нас. А потім сказав вже це, перезвонив, каже, не дзвоніть мені, бо ми, каже, їдемо, ну, перевозять нас в друге місто. Я вам, каже, сообщу. То десь сутки, по-моєму, о півторі, а дзвонок уже дзвонить, що. Ну, кай не було там зв'язку, як зв'язок є, да, розрадилися телефони там. О, а вже коли вони заїхали на місто, там позаражували, вже він позвонив сюди, вже до нас, так і так. От. Я ще питаю, а де ви? Ну, в якому районі? А він каже, ви знаєте, я навіть не знаю, зараз попитаю там, хлопці, де це ми? А він каже, по-моєму, Сватово. Ми, ну, хороші друзі були. Ну, Сергій хороший чоловік був, він такий, гарна людина був. Він тоді 25 числа, це ж день народження малої, посадили, утром він мені подзвонив, типу, давай, вези мене, я його завіз. Скільки 8 годин я завіз його, він, ну, пішов вже в воєнкомат, потім опять приїхав в відпуск на 2 дні, опять, як у Сергій, вже через 45 днів він приїхав, як у Сергій, може вже хватить, ти ж відбув свої 45 днів. Він каже, типу, я не можу, бо, типу, ну, там приказ туди-сюди, то він каже, вези мене опять туди. То я завіз його утром в Волевськ, і він з Ковальчуком цим же ж з Лопатичі поїхали в Новоград. І буквально через неділю, чи там, я не пам'ятаю, коли його відправили вже в Ніколаїв. По можливості, телефонуючи із гарячого сходу додому, Сергій був небагатослівним, згадують рідні. Усе більше цікавився здоров'ям та справами дітей і дружини. Про себе розповідав мало, ніколи не скаржився, не нарікав на долю. Незадовго до загибелі був наче трохи схвильований, згадує тесть Сергія. Та й діти в ніч проти трагедії погано спали, ніби перечували. Ну, перекидали їх то там, ну, вони на місці не стояли, кажеш. А це вже по-друбіжному вже, де він погиб.
перед ранком. То перед цим я з сином картоплю огрибали. То він дзвонить. А Таня трубку не брала, що діти не могли заснути. От. Вже вони так перед ранком. А де, кажу, вона ще з дітьми спить. Я кажу, на полі, але вона, кажу, должна вже. Ну, кажу, щось так погано спали. А де питаю, як там Сережа? Дай-ка нічого. Зараз мені каже, ось вони, я таки не знаю, де назвав он там, де вони знаходились. От такі люди прийомні. Ми під'їхали, каже, нас і вгостили, ну, в смислі, їсти нам дали там, і молоко принесли, мед, ну, хліб, все, що в кого, сало. От. То це він казав, так, гостеприємно до нас віднеслись, все. На тебе вже вранці, все, вже нема. Погиб. І все. Ну, він казав, що, каже, багато на границю переїжджають, і на автобусах, каже, нелегально по посадках ховаються. Ну, таке. Я не знаю, откуда вони там можуть. Ну, я тільки замітив, раз він говорив так, то такий стривожений. Кажу, що там Сережа? Да нічого, каже, нічого. То каже, ніч, каже, в засаді десь якось. А що воно там? Ну, каже, що десь щось нарушене було. Чи розтяжки. Я не можу вам сказати, я ж не буду. Ну, він каже, щось там було не то мені каже, це ніч, ну, не спали нічого, ну, каже, було. Такий стривожений був. І все. А так, Бог я знаю. 22 травня 2014 року під час здійснення маршу в районі міста Рубіжне колона від механізованого батальйону потрапила в засідку. Сержант Ярошенко разом з особовим складом відбив напад сепаратистів. Страшна звістка увірвалась у село Радовель травневим ранком. Виконуючи свій службовий обов'язок, сержант Сергій Ярошенко загинув. Не стало у Ярославчика та Сашулі татка, у Тетяни надійного чоловіка. Посиротіла мати Сергія. Україна втратила патріота, кращого із синів. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі і незламність духу, сержанта Ярошенка Сергія Григоровича нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Сообщили в газеті було вже, що вже їх нагородили там. Аеромобільна 95-та, ну, 30-та цей механізм Новоград-Волинська. Ну, в газеті вже було. Мені сусід говорить, що вже там і Сережа є, каже, все. Ну, потім сказали на Житомир, ну, я не знаю, я не вийшло там. В Житомирі отримав наш воєнком. Воєнком отримав цю медаль. Відвели в район. В районі вже тут вручали. Депутати вже наші. Ну, там були. Ну, сесія була і вже там вручили Ярик ось, Ярославу якраз, і дочка була, то їм дали цю медаль, привезли вони де. Ну, там ще було, там у каузі все, але вроді би вже все. Ну, як правильно сказати, наприклад, ну, це ж правительство нагорода, орден. От. Ну, вони десь оформляли вже на пенсію, на дітей вже треба, щоб... От. Сказали тут у нас у пенсійному, що вроді би нема трудового стажу, того, що треба, то доплата не буде за орден. Коли вияснилося, що все воно не так, треба читати закони і все. У Житомирі вона поїхала, сказали, що все встановлюється так, як треба. Олесю, тепер, кажуть... тепер ви кажете, що Ярослав грається в цій моделі, так? Так, це для його зараз іграшка. Колись виросте, він буде знати, що це медаль, це що його папа їй отримав. Да. Загадує, питає. Всю дорогу. Все, для синочок папін, всі іграшки приносить папа. Mm-hmm. Глядить його папа, а не Леся, да? Ярик, хто тебе глядить? Леся. Леся вже моя зая. За папою всю дорогу, папа, і та дочка теж, внучка теж. Папа, ну там дітки, він гуляє, така вашого папу вбили. Дітки ж не понимають. Ну, вбили, вона каже, а його завезли до бабі там. Він у землі, потім він оттуда на небо і приїде до нас. Ну таке, знаєте, діти фантазуються ж їх. Що вони? Що був по заробітках, то вони. Ждуть додому, да? То він каже, що на папа привезе? Через тиждень або їде. Маціну, тортики, папа, гелі. Ну, не провести папа буде. Привозив він завжди там у Києві фірма Рошен, де магазин якийсь. Він там всю дорогу брав їм конфети, торт київський. Це він так, щоб їхав, вже вони знали, що... Леся, де монета?
Папа їде і везе їм конфети, все. Ну, в Києві робить, він заробляв там. Зиму то така роботи нема. Діма прийшов, тобі не трохи. Хазяйство робимо. А так, в основному він це старався для діток своїх, що робив, він трудолюбивий був такий. Хлопець, він до роботи. Строїтель, він любив строїти, він каже, це моє. Таткову нагороду отримав Ярослав. Хлопчик любить тримати її в рученятах. Він пам'ятає, як тато з Києва привозив цукерки, тортики, машинки, як грався з ним і сестричкою. І коли сільські діти, граючись на вулиці, кажуть йому, що тата вбито, він не вірить. І відповідає, що татка завезли до бабуні, і скоро він повернеться, обов'язково повернеться. А поки що треба слухатись маму, бо, як хрещена Леся розповіла, татко з неба усе бачить. І не лише тато. Усі ті, хто недолюбив, недоспівав, недобудував свого життя, як планував, але не вагаючись пішов у пекло війни, дивляться на усіх нас, і як на землі, так і на небі стоять на сторожі не лише своїх родин та кордонів країни, але й на сторожі пам'яті, совісті, гідності і честі. Аби ми, ті, хто залишились жити, продовжили їх справу до кінця. Аби країна наша стала дійсно незалежною, аби не гинули уже їх сини. А ті, хто розпалює війни, хто наживається на крові патріотів, на сльозах дітей, матерів і вдів, були прокляті і покарані. Загалом із села Радове Лілевського району мобілізували 14 чоловік. На момент зйомок цієї програми, хвалити Бога, всі ще були живі. Лише така звістка страшна от прийшла у цю родину і в село Лопатичі. Про Сашка Ковальчука ми покажемо фільм пам'яті на наступному тижні у такий же час у п'ятницю. А поки що продовжуємо розмову з гостем нашої студії. І хотілося б почути от вашу думку також з приводу віковічення пам'яті, про те, що ми говорили, про те, що потрібно про всіх пам'ятати, щоб ніхто не був забутий. Тому що, як ви говорили, ми вчилися на героїзмі ветеранів Великої Вітчизняної, на ветеранів афганців, на подвигах наших миротворців. І тепер ми повинні пам'ятати, ніколи не забувати, і дітям розказувати, і онукам про цих героїв, які зараз захищають незалежність України. Да, народ неравнодушный, народ наш действительно сейчас окреп в плане патриотизма, потому что экстремальные ситуации, они, говорится, как цемент, они заставляют мыслить по-другому, заставляют относиться по-другому. Поэтому вот эта рубрика и то, что вы сказали, что будет еще продолжение, это как раз то же самое увечнение памяти загиблых. Когда стали первые жертвы на нашей Житомирской земле, то мы в горисполкоме решили уже поставить капитану Забродскому памятную доску на доме. Но потом, видите, какое количество, и в селах нет таких больших домов, то, видимо, будем делать какую-то стелу общую. Не знаю еще пока, как оно все будет выглядеть, но это будет в интересах области, города, поэтому где она будет, может быть, на месте памятника, это Ульянову, вот, но то, что это будет, это однозначно. Вот. Мы, это образец, эти люди, это образец патриотизма. Они должны быть постоянно, как светоч, да, вот мы должны видеть, должны понимать и не забывать об этих ребятах. И школы, в которых учились эти хлопцы, вот, возможно, улицы, все должны быть запечатлены. Нельзя проявлять бездушие, лень. Да, вот что-нибудь. Нет. Настроиться местным головам, как говорится, местным активистам. Значит, мы обратимся с письмами к управлению освиты по школам. То есть, как бы, общественность будет напоминать властям районов, городов, сел о том, что хлопцев нельзя забывать. Не то, что нельзя, это
Святий обов'язок усіх. Святий обов'язок, правильно. Сергій Васильович, пам'ятати про тих, хто загинув, це, як ви кажете, наш обов'язок. Але також, я думаю, маємо усі разом працювати на те, щоб менше було зараз загиблих. Війна – це завжди жертви, як ми вже говорили. Ви говорили, ви більше мене бачили в житті, побували в таких гарячих точках. Але ви говорили до початку ефіру про те, що є декілька причин, через які це все відбувається. Це ви говорили і зрада, і неправильна тактика. От що мають робити бойові командири для того, щоб було якомога менше жертв, щоб якомога менше таких було сімей, дітей і хлопців гинуло менше? Ну, видите, еще раз повторю, идет гражданская война, то есть нет линии фронта, как определено там по боевым уставам. Но нет ленивых командиров, они там просто не выживают на войне, понимаете? Там все дерьмо быстро всплывает и сносится. А нормальный коллектив остается, он крепнет, я еще раз говорю, он цементируется, он будет выполнять задачи. Значит, в моем понятии, если так сказать, что проведение диверсионных разведывательных мероприятий, налет, поиск, засада, очень быстро остудит головы холодные. Почему? Потому что та батарея «Град», которая выдвигается и не доедет до точки, до огневой позиции, чтобы провести выстрел по нашим, и будет уничтожена там, в зародыше, это уже спасение жизней. Если будут работать, у нас очень аспект такой, спецпропаганда. Надо, понимаете, образно говоря, со времен Древнего Рима. Дури противника, останешься живой. Тобто має бути тактика. Конечно. У нас в советское время было целое военное формирование спецпропаганды. Они листовки печатали такого содержания, они проводили кучу мероприятий, вот, вплоть до того, что сидел там в окопе, ахтун, вы окружены. Понимаете? Это все должно проводиться. Казалось бы, оно не столь актуально. Да. Но оно несет свое рациональное звено. Плюс система радиоэлектронной борьбы. У нас в Житомире на базе трех семерок, знаменитая наша воинская часть, существует часть радиоэлектронной борьбы. Это задача обнаружения противника и подавления. То есть это уже современные методы ведения боевых действий. Вот. Услышал. Правильно проанализировал. Все, ты уже знаешь, что будет действовать противник. А чтобы он не дальше не продолжал свои действия, подавлять все системы его радиообмена, подавлять все системы радионаведения его видов оружия, оставить его без рук. Вот. И без ух. Ну, естественно, сначала без ух, потом без рук. Вот. Как бы фактов таких пока мы мало видим. Поэтому для того, чтобы подвести итог, сказать, чтобы наши ребята были живы, надо быстрее заканчивать там. Вот. И командованию более рационально использовать вот эти вот методы, которые я говорил. Вот. Точечные удары, проведение разведывательно-диверсионных операций, обработка местного населения и противника. Понимаете, вот пришел, сдался солдатик. Есть случаи. С российской армии все выложил. Пробежала ленточка в новостях. Через два дня забыты. Да на этом нужно делать, как модное слово, пиар. Этого солдата надо везде провести, показать его. Вот. На нем надо сделать такую фишку, чтобы поняли, что таких солдат тысячи. И может быть у кого-то в мозжечке там, другом, уже и повернется мысль поставить автомат на предохранитель. Но это, как говорится, дело великих мужей там, на Восточном фронте. Сподіваємося, що це буде доходити усі голови і в гарячі, як ви казали, і тих, що вже стали більш прохолодними. Сподіваємося, що мир на території України таки настане, і це буде досить швидко. Хочеться у це вірити і бажаємо цієї віри усім нашим глядачам. Вам дякую за те, що знайшли час до нас прийшли. Знову ж таки, хочу сказати на завершення. Бажаємо усім миру, на все добре, побачимось за тиждень.